Добрий день, це відео про Мавлінк. Мавлінк – це протокол обміну повідомлень між наземною станцією і дроном або між бортовими складовими на борту дрона. Найбільш практичною його особливістю є здатність передавати значно більше команд, параметрів повідомлень, в тому числі і через LoRa-радіопередачу, ніж, наприклад, через протокол CRSF. Якщо через останній можна лише передавати команди керування дроном, отримувати обмежену кількість телеметрії та змінювати мінімум налаштувань на дроні, то Мавлінк із-за більшої кількості параметрів та команд стає цікавим для комунікації з дроном не тільки через радіоапаратуру, але й через програмне забезпечення, встановлене на комп'ютері-телефоні, як-от Mission Planner, Q-Ground Control. Звісно, за посередництвом радіоапаратури з модулем радіопередачі. Тобто з'являється можливість керувати дроном через телефон чи ноутбук в якості наземної станції, а апаратуру поставити десь на видному місці як посередника радіозв'язку. Відповідно, з'являється, наприклад, можливість програмування автономних польотів, керування місіями, вказання координат та напрямку для польоту в режимі онлайн. Мавлінк відносно легкий, хоча мусить переслати величезну кількість даних через радіопередачу і вимагає обмежень по швидкості обміну пакетами даних packet rate з піввідношенням кількості телеметрії до отриманих повідомлень та кількістю можливих каналів передачі даних. Більш-менш надійний, заточений під дронотехніку. Працює з модулями RXTX на частотах 2,4 ГГц, 915, 868 МГц. На сайті Mavlink.io можна почитати про його особливості, версії та як він реалізований. Але нас для простого базового налаштування цікавить те, як його впроваджено в ExpressLRS та популярних автопілотах, зокрема ArduPilot та PX4. На сайті expresslrs.org на вкладці Mavlink надано достатньо інформації про концепцію роботи Mavlink через ELRS та його налаштування, яке спрощене до мінімуму на більшості радіоприймачів і передавачів, які є на ринку. І я раджу прочитати цю сторінку всім, хто буде налаштовувати собі Mavlink. Одразу слід сказати, що на ділі з ELRS це працює не на 100% надійно. До Q-Ground Control на комп'ютері підключаються краще, до телефона не завжди. Wi-Fi точка теж не завжди з першого разу підключається, що може бути пов'язано з тим, яке у нас по якості залізо, який саме радіопередавач, які модулі Wi-Fi на телефоні чи комп'ютері. Ну і особливості, пов'язані з пакет-рейтом, частотою передачі даних, теж впливають на якість зв'язку між дроном і наземною станцією, що одразу видно на польотах на дальняки. Отже, що в нас є? З заліза вбудований передавач радіокерування TX ELRS 2,4 ГГц на апаратурі RadioMaster TX12, приймач Happy Model ELRS 2,4 ГГц версії IP1, реалізований на платі ESP8285, тобто підтримує функцію Wi-Fi підключення і підходить для Mavlink. Оновимо через ExpressLRS конфігуратор прошивки RX та TX до версії 3.5.0 або новіших, TX прошивку Backpack до 1.5.0 і новіше. Для цього на ПК підключаємося до інтернету. Відкриваємо програму ExpressLRS конфігуратор. Прошивка передавача. Обираємо у вкладці конфігуратор версію релізу, не старіше 3.5.0, цільовий пристрій, у мене категорія RadioMaster 2,4 ГГц, пристрій RadioMaster TX12 Internal 2,4 ГГц TX, метод прошивки Wi-Fi і тиснемо кнопку «Зібрати». Після того, як конфігуратор збілдить прошивку, збереже і відкриє файл прошивки в папці, вмикаємо радіоапаратуру, заходимо в скрипт ExpressLRS, Wi-Fi Connectivity, Enable Wi-Fi. На ПК має з'явитися нове Wi-Fi підключення з назвою ExpressLRS TX. Підключаємось до нього, пароль за замовчування ExpressLRS. Має автоматично у браузері відкритися сторінка з IP-адресою 10.0.0.1, де можна налаштувати наш TX, подивитися версію поточної прошивки TX, а нас цікавить вкладка Update. Перетягуємо збілчену прошивку TX файл з розширенням bin у відповідне віконце у браузері і чекаємо успішного завершення перепрошивки, а потім ще десь за хвилинку на всяк про всяк, щоб не зациглинився наш TX. З TX завершено. Перевірити, чи у нас нова прошивка, можна на радіоапаратурі або заново підключившись до Wi-Fi точки, як описано раніше. Прошивка Backpack на передавачі. Підключаємося до інтернету.
В XpressLRS конфігураторі заходимо на вкладку «Backpack», обираємо версію релізу, не старіше 1.5.0, цільовий пристрій, у мене категорія «Радіомастер», пристрій «Радіомастер TX12 Internal 2,4 ГГц TX», метод прошивки Wi-Fi і тиснемо кнопку «Зібрати білд». Після того, як конфігуратор збілдить прошивку, збереже і відкриє архів прошивки в папці, заходимо на радіоапаратури в скрипт XpressLRS Wi-Fi Connectivity Enable Backpack Wi-Fi. На ПК обираємо підключення з назвою XpressLRS TX Backpack, підключаємось до нього, іноді не з першого разу успішно підключається. У браузері автоматично відкриється сторінка з IP-адресою 10.0.0.1, де можна налаштувати наш Backpack, подивитися версію його прошивки. Обираємо збілджену прошивку Backpack, файл з розширенням JZ, тиснемо Update і чекаємо успішного завершення перепрошивки, а потім ще десь за хвилинку. З Backpack все. Прошивка приймача. Підключаємося до інтернету. В XpressLRS конфігуратор заходимо на вкладку Configurator. Обираємо версію релізу, не старіше 3.5.0, цільовий пристрій, у мене категорії Happy Model 2,4 ГГц, пристрій Happy Model IP1, IP2, 2,4 ГГц RX, метод прошивки Wi-Fi і тиснемо кнопку «Зібрати». Після того, як конфігуратор збілдить прошивку, збереже і відкриє файл прошивки в папці, подаємо живлення до RX, чекаємо хвилинку, поки він не почне працювати як Wi-Fi. На ПК обираємо підключення з назвою XpressLRS RX. Підключаємося до нього. У браузері теж відкриється сторінка з IP-адресою 10.0.0.1, де можна налаштувати ваш RX, подивитися версію його прошивки. Заходимо на вкладку Update, обираємо збілджену прошивку RX, файл з розширенням JZ і чекаємо успішного завершення перепрошивки, а потім теж ще за хвилинку. Готово. Прошивку ми закінчили, наступний крок – налаштувати радіоапаратуру. На апаратурі в скрипті XpressLRS поставити значення Packet Rate 333 Гц Full або більше. В мене оптимальним значенням для роботи з ПК і телефоном стало 333 Гц. Телем Ratio 1 до 2 – це єдиний варіант. Switch Mode 16-канальний. Link Mode – Mavlink – можна включити лише коли не забінджений з якимось приймачем. У вкладці Backpack – включити on. Telemetry – Wi-Fi. Дата живлення на RX. У вкладці Other Devices обрати свій приймач HM-EP2400 та обрати протокол Mavlink. Вкладка Other Devices з'явиться, коли уже забінджений передавач з приймачем будь-яким протоколом. Після бінду приймача з передавачем з'явиться Wi-Fi підключення з назвою XpressLRS TX Backpack. Пароль XpressLRS. До нього слід підключатись постійно з наземної станції. Пам'ятаємо, що Q-Ground Control працює лише на ПК та на Android. Далі налаштування польотника. Підключаємо радіоприймач відповідно до карти згідно з інструкцією відповідного мікроконтролера. Ви на екрані бачите параметри для ArduPilot і PX4, ми ж налаштуємо зараз його для PX4. Мені вдалося змусити працювати Mavlink лише після перестановки проводів від радіоприймача на інший UART, не вказаний в карті інструкції. На RC не працює, на UART1 запрацювала по налаштуванню Mavlink з веб-сторінки XpressLRS одразу. В конфігураторі Q-Ground Control вказуємо значення параметрів. SirTelBout 460808N1 Mav0config Telem1. В мене так запрацювало, хоча в інструкції пропонується поставити значення Telem2. Мав 0 рейт 9600 біт за секунду. Мав 0 мод нормал, хоча можна поекспериментувати, щоб надсилався скорочений набір команд. Після всіх налаштувань бачимо, що польотний контролер сприймає рухи стіків та тумблерів, отже все налаштовано, має полетіти. Наступний етап – перевірка в полі. А поки дрон літає, поставте, будь ласка, вподобайку під цим відео, підпишіться на мій канал «Має полетіти»,
Якщо вам щось сподобалося, напишіть про це в коментарях. Якщо не сподобалося, або ви з чимось не згодні, або чогось недостатньо, теж напишіть про це в коментарях. Можна побачити, що при відпусканні стіків пульта дрон плавно ніби стабілізується, тобто повертається в горизонтальне положення, хоча режим акро. Це свідчить про проблеми з підами, проте це тема інших відео. Всім здоров'я, слава Україні!